І теорія, і практика. Рятувальники зі всієї області зібралися в Голованівському районі. Спочатку підсумували зроблене за півроку, запевняють, з усіма поставленими завданнями впоралися добре. Потім визначилися із пріоритетами та перейшли до практики. Перевіряли готовність Голованівського зведеного загону до ліквідації наслідків аварії, катастроф і стихійних лих. Майже сотня надзвичайників та 30 машин гасили займання. Керівники слідкували за своєчасністю прибуття вогнеборців, готовністю виконувати завдання, чи справна техніка і як налагоджений радіозв'язок. Тренувалися 40 хвилин. На місці роботи загону розгорнули табір життєзабезпечення. Головний рятувальник Кіровоградщини Віталій Миронюк оцінив роботу підлеглих на відмінно.